На часі новини. Вітаю. На позачергове засідання міської ради сьогодні по обіді зберуться барські депутати. Чи розглядатимуть питання грантового проєкту «Яблуневий шлях» – невідомо, розповів мер міста Артур Цицюрський. Він, нагадаю, голодує четвертий день, просить містян підтримати проєкт Євросоюзу «Яблуневий шлях», каже, це дозволить зробити місто туристично привабливим. Планує проводити яблуневі фестивалі, облаштувати демонстраційно-дегустаційний офіс, плодовий розсад, садник старих сортів яблук і яблуневі ванни. Більшу частину грошей на реалізацію цього проєкту дав Євросоюз. Третину, а це понад 30 тисяч євро, має виділити міська рада. Саме це не влаштовує депутатів, які раніше голосували проти реалізації такого проєкту у барській громаді. До кінця цього місяця у вінницьких школах патрульні поліціянти розповідатимуть школярам про правила дорожнього руху. Це, наприклад, 33-я міська школа. Тут інтерактивний урок провели на вулиці на шкільному подвір'ї. Заклад знаходиться біля проїжджої частини. А можна вам щось сказати? Можна. А ви що, поліція? Так. А як ти здогадався? Ну, бо я бачу, що у вас значок поліції. Де нам у місті дозволено переходити дорогу? На пішохідному переході. Коли вам виповниться 10 років, ви вже можете самостійно переходити дорогу. Я перехожу у пішохідний перехід. Спочатку подивитися наліво, потім чи горить зелене світло, потім починаю йти. І перехожу обережно, щоб не збила машину. Батьки кажуть мені, щоб я їх брав за руку, не переходив сам дорогу. Завжди дивився на світофори, дивився по сторонам і стояти на красний цвіт, і переходити тільки на зелений цвіт, і не брати всякі транспорти. Ну, мене вони вже давно навчили, а мій брат тікає прямо під машини. Таку акцію поліціянти назвали «Увага, діти на дорозі». На асфальті школярі малювали дорожні знаки. Я малюю тротуар, я малюю тротуар і зебру. Переходи людей, як вони переходять пішохідний перехід, ще намалюю машини. Зазвичай дітки звикають до наших постійних уроків. Коли з'являється нова особа, дитяча в формі, звичайно, сприймається інформація набагато яскравіше і цікавіше. Такі уроки інтерактивні, які сьогодні дітки малюють, розповідалися, набагато краще будуть запам'ятовуватися, внесуть якусь цікавинку, родзинку в сьогоднішній, наприклад, день, і це дуже важливо. Тренування з ліквідації пожежі провели на литовищі бригади транспортної авіації імені Дмитра Майбороди у Гаврешівці. За легендою, під час посадки загорівся двигун військового літака Ан-26. За словами командира бригади Олега Бомбела, до місця умовного загоряння прибули пожежники, медики та рятувальники. Пожежу ліквідували, роботу підлеглих командир оцінив на відмінно. Барський міський художній аматорський театр готує виставу за п'єсою Карпенка «Карго 100 тисяч». Це редактори, військові, члени їх родин, волонтери. Понад 300 тисяч на створення постановки виділив Український культурний фонд. Згодом виставу покажуть на сході країни. На коли запланували прем'єру, Ірина Хоходра розкаже. Де це ти так розпанахав? Ой, завело, зачепився. На сцені Роман і Мотря. У п'єсі Івана Карпенко «Карго 100 тисяч» їхні ролі виконують Анастасія та Олег Матвієнке. За сюжетом вона наймичка, він – заможний парубок, в якого закохана Мотря. Вона батька працює. Проста робоча людина. Вона сохне за своїм коханим Романом і надіється, що їх одружать. 42-річний Олексій Голубко – військовий Збройних сил України. У 2014-15 роках служив в Айдарі. У п'єсі грає роль Савки. Каже, театр допомагає загоїти душевні рани. Всі ми повернулися з пораненими душами. Хто тілесно отримав поранення і хто ні, то всі ми маємо поранені душі. То це гоїть три речі – сім'я, робота і творчість. Головна тема 100 тисяч – це земля, за яку боролись як тоді, так і борються зараз фактично наші герої. Репетиції п'єси «Карпенка Карго» за участю атовців розпочали з липня. У складі трупи – семеро акторів, четверо з них – учасники АТО і ООС, каже Дєдова. Це і справді люди, які бачили те, що ми близько не бачимо. Але
працювати з ними надзвичайно цікаво. Це глибинні, відповідальні і дуже-дуже особливі люди. Ми отримали кошти 337 тисяч, саме на 337 тисяч на постановку цієї вистави в місті Барі, у місті Вінниці та гастрольний тур на схід України і на захід. Психологиня проекту «Вистава 100 тисяч. Реабілітація учасників АТО засобами театрального мистецтва» Людмила Черкас каже, за місяць репетицій вже є результати. Це такий пілотний проект. Якщо він буде оправдає себе, то такі от речі будуть відбуватися і в інших містах. Виставу 100 тисяч у місті Бар покажуть на початку жовтня. Дату прем'єри керівник проекту Роман Григорієв поки не називає. Ірина Хоходра, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. На цю годину це вся порція новин. Зустрінемося за півгодини у наступному випуску.